Привіт, Україно! Сьогодні ми у гостях у пана Сергія Завгороднього, який має і канал на Ютубі, і групу у Фейсбук «Фермер Таврій». Посилання на канал і на групу я, звісно, заставлю в описі під даним відео і в першому закріпленому коментарі. Ми сьогодні тут у нього не просто так, якби приїхали заважати їм працювати, а подивитися і оцінити, вислухати його враження від обнови його. Саме це сівалка Ельворті Альфа 4, якщо я не помиляюся. Ну тут, в принципі, написано для цього, щоб не помилитися. Сівалочкою, я так розумію, ти задоволений, в принципі? Так, да. Поки задоволений, вже почти 100 гектар посіяв, нарікань поки нема. Ну, я й дивився на твоєму каналі відео, то в різних умовах якби сіяли. Ви і по прямой навіть сіяли, по-моєму, після катка. По нулю ми сіяли перше після рубячого катка, а потім пробував, навіть зайшли котком прикотуючим, важким, оцей уніфермаш. От. Просто для того, щоб палку положити. Да. І зайшла, і посіяла без питань. Тобто з запасом пропустили. Да, там же ж я пізніше покажу. Ну, там, ну, зараз от головна тема, в принципі, от, давай розкажи свої враження про транспортний пристрій. От, я так розумію, що вона входить в габарити, да, от, в транспортному, якби проблем з нашими... Ну так, да, з нашою поліцією, до речі, нема проблем. Раз були, навіть встановлювали, наша доблізна поліція. Ні, не міряли, ну так обійшли її, почухали, їжай далі. Мало, поширили, бачимо. А скільки тут, якщо не знаєш, не скажеш? Чесно сказати, не міряв, ну десь 2,50. Ну, напевно, якщо вони почухалися і все, то значить до 2,60. Да, да, да. 60, то вони б не чухалися. Да, да, да. Вони б вже мені розказували. Що по транспортному? Получається, скільки людей потрібно і що, які маніпуляції треба провести, щоб... Дивіться, якщо два чоловіка, я сиджу в тракторі, виходить, треба... Ну, взагалі можна одному, але так прийдеться тобі з трактора. Да, ну, та, треба... Робити маніпуляцію, вилізти з трактора, щось там ще зробити, так? Що, ну так, да, треба витягнути цей винт. Палець. Ага. Да, палець. Штопорний, так. І перекрити крани. Це, до речі, ми для себе зробили, поставили ці два крана, тому що, да, тому що на тракторі всього лише два виходи, а треба було три. Да. Ну так, да, розподільник звичайний на МТЗ, да, правильно. Да, да, один, виходить, на навіску, а два ж вільних. Так, да. Щоб хотіли заштопорити цю навіску. І третій вивезти. Ну, а потім подумали, ми ж нічого не міняємо в конструкції сівалки, просто поставили два крана і... Ну, типу, додали секцію. Да, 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 ну, да. На ловел 10,54 хват. Так. Ну, тому що вона три свободних. Ну, так, навіть на новій МТЗ вже теж. Так, теж там 4, так? Так, так. Оце виходить, вона ж розвертається і заходить сюди, палець заштопорили і... Цей пас заходить, і вона, виходить, готова. І вона вже готова, так. А крани, чи крани на... І крани треба буде перекрутити. А, на роботу, виходить, потім. Цей один заводський кран для транспортного положення кольос і маркера. Ага. Поняв, підняв кольоса, ну, підняв, опустив, да, переключив і на маркера. І воно пішло на маркера. А це просто ми поставили для на розлажування, щоб не перекручувати муфти. Я поняв. Щоб не перекручуватися кожен раз, ложиться, розложиться, пішов, що кран клацнув і все. Да, ну, чи муфту перекручувати, чи вибір. Кран перекручувати. Ну, то ясно. Що по бункерам? Он показує, давай, хвастайся своєю сівалкою новою, що там, як там. Виходить, повна загрузка бункерів 2000 літрів. Це сумарно? Сумарно, так. Да. Вместе з добривами? Добривами. Сіяли пшеницю, влазе тона, тона 50 тисяч. Угу. Ну, нормально. Ми так сіяли з нашим висівом по 80 кг на гектар, як ми сіяли. Так. О, та да. А, до речі, скільки по ячменю, скільки це по кілограмам ти примерно хочеш сіяти? По ячменю десь 150. Угу. 150 кг. Понятно. І п'ятнашка ж в міжряді, да, до речі, так, бо ми не балакали, я ж не цей. Давай я тобі покажу, от тут, щоб наочніше було видно.
Ну точно, об'єм тут є. Ну, глибину. Я не знаю, тут, короче, оцей, наверное, як я тут як три, наверное, як на СЗ-шки під удобрення, наверное, штук три. Дело в тому, що там же ще мішалка стоїть. А, всередині. Да. І діло в тому, що дуже тяжко добратися до дна. Угу. А, ну щоб не улягалося зерно, то ж і ворошилка ж стоїть, щоб нормально ж висів був. По висіву, по регулюванню, виходить, що тут, ясна справа, варіатори. Ну, от твої враження, ну, порівняно, звісно, я не кажу за гітару СЗ-шну, я кажу, ну, от, звичайно, якби передаточний цей редуктор, що стояв перед варіаторами, як? Легко? Ну, звісно, ось взяти... Не збивай регулюровки? А, тут вона... Не? А, чи це удобрення? Ні, це зерно. Зерно, яка різниця? Виходить, щоб чи уменшити, чи додати нову висіву, треба спочатку збросити на ноль і потім поставити. Ну, поставити те, що ти хочеш. Да, на зиму їх треба ставити. На ноль, на ноль. Коли не працюють, ну, виходить, на зберігання. Да, да. А, ну, ясна справа, на зерно і на добриво окремо ж, да? Катушечки у нас, виходить, аж не бігають ні ліво, ні вправо, да? Ні, не так же ж, як... Шнекова постійно, катушка. Ага, бачу. Вони постійно зачеплення, коротше кажучи. Так. От скільки не сіяв, висіває чітко проти СЗ-шки. По кілограмам, по рівності, по всьому. По рівності, так. Да. Ну, понятно, вони ж всі стоять в одному положенні, не так, як в СЗ-шному апараті, там... Та на міліметр сюди катушка, та туди, так. До речі, сіяв також, тут же ж можна кожний сошник віддільно позакривати. Ще один плюс, я бачу, що добрива отут не будуть висипатися мимо. Так, повністю закрито, так. Тому що воно от крутиться, воно ж там всередині, я бачу, і по-любому, це класно. Бо от на СЗ-шки, якщо ставиш більше 150 кілограмів, все, пішло. Половина отак сипеться, а половина зверху, так, по бокам. Так, тепер у нас по темі, давай по довантаженню цьому поговоримо, гідравлічному сошників. Розказуєш. Так, да, тут, як бачиш, дебелі пружини стоять. Угу. Та на дебелі, то не то слово. Так, да, і плюс два циліндра стоїть один, і ось другий довантажує давлення на сошники. Регулювання, ось оце відкручуєш. Не треба, не крути, зачем ти будеш збивати? Ні. Там п'ятигранничок. Контргайка? Так, і п'ятигранничком. Ага. От. Ну, в принципі, ти ж один раз якби настроїв. Так, да, один раз. Так, тепер по цій тяговій конячці. Я бачу, що це такий 80-ка, вже побачивши життя. Ну, тим не менш, що по навантаженню в різних режимах, як от скільки ти відсіяв вже на різних полях, ну, після попередників різних, як по... Ну, в основному ходю шостою передачею на реверсі повишена. От, сіяв я і після рубячого катка, і після прикотуючого катка, шоста повишена. А, одна, не ниже, не вище. Сіяв я по пахоті, по оранки. Оранка була літня після збору врожаю стерньового. Перепахали дві культивації. Ні, тоді якраз пройшли дощики, в нас дощ пройшов. От, дві зробили культивації, ну там, да, шоста поніжена. Ну, понятно, бо важко, просідання. Там просідали, да. І виміляв вже шисівалку, наверное, накручував. І кольосики. Все на світі. Да. Ну, тим не менше, регулювань вистачило, да, щоб виміли. Вистачило, так, і всходи були рівномірні. Ну, головне, що діапазон є, розумієш, якби вікно велике для налаштувань. Ну, тобто. Ну, що кольосика, грунт, що... Грунт, якщо просідає, ми можемо вимілити, правильно? Налаштувати, скільки нам треба, там, 2-3 см, 5, ну, скільки треба. Да, якщо там немає обробки або там гірша обробка, щоб вдавити його, тобто є діапазон. Звісно. Ну, це саме головне. Так, ну, а це контроль висіву. Це він всі рядки, виходить, показує, так? На сівалці 26 рядків. Ага. От, і 26 рисочок. Ага. Показує, ось не жовтим моргає, трошки менше йде. Ну, ячмінь, мабуть, там може остючок якийсь. Може, ну, якщо заб'ється, що буде зовсім малий висів, то воно почне пікати і покаже
проблему. І на який рядок, і який сашник. Так, він же ж видно, 1, 2, 3, 13. Правильно, вони оцифровані всі, виходить, і все показано. Ось бачимо, шоста передача, нарешті ось повишена. Ну так, і скорость є класна, так. Скорость показує точно, так? Так. По полю давай розкажемо, якби, щоб не було ніяких зайвих запитань, що ти оце тут не края не обсіяв і непонятно як. Давай розказуй. Виходить, ведеться дискування. Перед посівом. Перед посівом, так, да, вон трактор стоїть. Воно вже покончилось. Буває, це таке, знаєш, зараз воно робить, ну, де, час вже півчаса вже не робить. Тому краї не обсівалися, а краї планувалися обсівати. Так, вже як трактор додіскує, да, ця сівалка і все одно вона і в цей завон. Та понятно, вона і в дорогу полює. Да, да. Ну це для так, для, щоб не було зайвих запитань. Значить, поле після... Поле, да, попередник пшениця, озима. Дискування проводите, бо бур'янів багато і падали. Падалиця пшениці і зимуючі бур'яни зійшли. Ну, от. Міленько. Міленько, пройшли, десь як... до 5 сантиметрів проводиться Зимена. Дискування, да. Ну, чисто так, аби-аби. Що по планах, скажи мені, ти ж тут плануєш ще контроль залежити СЗ? Да, так, зараз їде трактор, і зараз будемо залежувати контроль із СЗ. Ну, обикновенно СЗ 3-6. Ну, ви ж отступите, так? Да? Так, да, отступимо сюди. Тобто висів там все буде однаково, якби, так? Да? Так, да, тут іде 55 штук на метр, і там зараз прийдемо, на дороги протягнемо 55 метрів. Ну, виставити штук, все. Да, тобто, да. Що, щоб вже ж не було, так, да, один ячмінь, один сорт ячміня, 9-й вал. Ну, налаштування все. По висіву, по глибині все, більш-менш. Да, ну, по глибині, ну, як СЗ-шка. Ні, ну, да. В принципі, більш-менш повинно. Та ні, ну, земля підготовлена, мені кажеться, і СЗ-шка піде ідеально. Да. Що можна підсумок зробити? Взагалі, от, ти от попрацював нею, посіяв вже більше як 100 гектарів. Да, там 101 гектар. Рекомендації можеш дати? Ну, вона от, якби... Оправдає свої надії, як ви, ти от на неї надії, які покладав, от в основному, щоб прямий посів такий проводить? Ну, ну вона ж, виходить, не наутіл, вона мінітіл. Ну, мінітіл, да, да. Хоча по наутілу, я ж казав, що по соняху. Ну, в залежності, я думаю, там від попередника, від землі, я думаю, так? Ну, звісно. Ну, по мінітілу точно. По мінітілу вона піде, вже досвід, я ж кажу, після рубячого котка іде ідеально. Ну, там рубячий каток все одно пару сантиметрів. Ну, та ви ж заганяли, щоб палку перебити. Да, да, він да. Та, ну, хай там він на 2 чи на 3 сантиметри. Та я б, вона б залізла і так, вона посіяла б і по палки, ну, я просто не схотів, вона дірве мені електроніку. Ну, понятно, провода, щоб не порвало. Да. Загалом вона тебе, в принципі, влаштовує, так? Да, я нею, як кажуть, задоволений. По маркеру 100 гектар, да, посіяв, отлично, по маркеру. Центр трактора ведешися. По маркеру, так. Да. Ну, тоді можна заставляти посилання на Ельворті, так? Да? Звісно. Ну, мали, може хто і цікавиться, якби, цією сівалочкою. Що тут? Надійність, простота регулювань. Да, простота тут. Запхнеш і хоч і в асфальт, ну, регулювання. Ну, в асфальт ні, ну... Ясна справа, що ніхто її в асфальт. Ну от в цю дорогу в полювання. Цю дорогу зайде. Положи, да. На пару сантиметрів. Якщо ще додати тиск на сушники, нічого робити. Ну все, транспортне, зручно розкладається, зручно складається. Тобто під, можна сказати, не дуже енерго, ну як і не дуже, клас 1,4 тонни тягне. Да. МТЗЮК, будь ласка. Ну ЮМЗ, я думаю, ні. 60 ні, ЮМЗ ні. Хіба що от там з 80-ки оці теж, ну якщо от більш моделі. А, оці 80-40, новіші, да, 80-40, що з передком уже. Ну, а я думаю, там він теж справиться. Як там, звісно, ну ось обикновений 80-й тягне. Он. Ну що? 6,8-7 кілометрів. Те, що обробили. Хорошо, так. Да. Дякуємо тобі за консультацію, за те, що покатався в тракторі. Себе не накатався. Себе ні, ні, ну на такому же ти катався. А, ну да. Треба ж якби... Пробуй все. Удачі в посіву. Ну, я не знаю, це трактор прийдеться, ну, другий шукати не треба. Да, так, завтра я позвоню другому колегі, да, хай прийде. Ілі культиватором, ілі дискатором таким же самим. Ну,
Завтра треба, як кажуть, закінчити посів. Ну, зимою ячменя, бо вже да, сроки піджимаються. Все. Дякую все. Тобі за консультацію, дякую. За демонстрацію. Якби. Посилання заставимо в описі, бо ну, Сергій сказав, нормально, сівалка, можна показувати посилання. Щоб... Можна, нужно. Нужно, так. Да. Будемо показувати. Дякую за перегляд. Вся корисна інформація в описі. До побачення.